Сума складає 2000 гривень. Кваліфіковано його дії як одержання неправомірної вигоди службовою особою поєднане з вимаганням такої вигоди. Санкція статті передбачає відповідальність у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією та спеціальною конфіскацією. Наразі вирішується питання щодо повідомлення особи про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та щодо нього вирішується питання про обрання запобіжного заходу.